Миколаєві перевірили пандуси, ліфти та паркувальні місця для інвалідів. 15 тисяч чоловіків призвуть 1 жовтня на строкову службу. Добрий день, в ефірі новини на ЙОМ Миколаїв. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Наявність пандусів, висота порогу та ширина дверей. У Миколаєві стартувала всеукраїнська програма з перевірки благоустрою міста на доступність для людей з інвалідністю. До заходу приєдналось 12 миколаївських волонтерів. Їх розділили на 6 команд. Вони протягом 4 днів перевірятимуть місто. Дмитро Башев та Олексій Долгих об'єднались у команду номер 1. У руках листки із замірами. Ми зараз будемо ще перевіряти пошти, ну, якщо будуть поштові відділення, супермаркети, аптеки, банки, кафе, ресторани. Всього 22 пункти. Вони стосуються доступності території, яка навколо, і відповідно території, ну, самої будівлі. Основне – це доступність всередину, можливість доступність туалетної кімнати і паркувальні місця і так далі. Перевіряють палац творчості учнів. Тут не працює ліфт, недороблений туалет для людей з інвалідністю та пандус. Директорка закладу Світлана Саранчина каже, повноцінного устаткування не вистачає. У нас є діти з інвалідністю, займаються в У нас є діти з інвалідністю, займаються у різних гуртках, але, мабуть, тому їх не так багато, оскільки немає умов. Ми дуже сподіваємося, що найближчим часом все-таки наш ліфт запрацює. У нас буде добудований пандус, і ми зможемо приймати людей з інвалідністю якомога більше. Наступна зупинка – адміністрація центрального району. Кут нахилу пандусу не відповідає нормам. Відсутнє місце для паркування. Дмитро Башев від народження не може самостійно ходити. На своєму візку перевіряє місцеві пандуси. Чоловік каже, пересуватися містом незручно. Як звичайно, як завжди, я їду сам. Як зазвичай, я їду сам. І у нас на площі Перемоги така ситуація. З одного боку є з'їзд, можна перейти на дорогу, з іншої сторони – бордюр. І ось сьогодні не було чоловіків поруч, сьогодні мені допомогла жінка. 50% населення в більшості таких розвинутих міст вважається як маломобільні групи населення. Робити для них доступним наше місто, цікавим, для того, щоб вони могли подорожувати і не відчувати якоїсь потреби сторонньої допомоги. Бо насправді, коли нам пропонують допомогу людині з інвалідністю, це вже принижує її гідність. Вона має робити все самостійно. Перевірка триватиме 4 дні та охоплюватиме вулицю Соборну із прилеглою до неї територією. Кожна команда має опрацювати 16 кварталів. Тестовий рейтинг, ми відпрацьовуємо саму методологію перевірки, методологію оцінювання і створення рейтингу. І разом з тим визначаємо, скільки потрібно буде ресурсів нам для того, щоб масштабувати це на більшу кількість міст у майбутньому. Тому зараз це Миколаїв четверте місто. Ще в нас в цьому році Кам'янець, Подільський, Вінниця, і рейтинг сам буде презентований в травні, а на форумі інклюзивності 30 листопада будуть проміжні результати, вже якісь дані будуть у нас. Загальний тестовий рейтинг опублікують в травні наступного року. Вікторія Чернявська, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. За результатами голосування серед великих проєктів громадського бюджету перше місце посіла програма «Джерело та чисте суспільство». Цей проєкт буде реалізований у Корабельному районі міста. Матеріал про це зараз готується до ефіру. Дивіться його о 17:00 в наступному випуску. 15 тисяч юнаків призвуть на строкову військову службу. З 1 жовтня в Україні розпочинається призовна кампанія «Осінь-2019». Обсяги призову – 15 200 чоловік. З них 9 тисяч – Збройні сили України, 4 400 – Національна гвардія України, Державна прикордонна служба України – 1000 чоловік і Державна спеціальна служба транспорту – 800 чоловік. Призиву підлягають громадяни України, чоловічі статі, які придатні за станом здоров'я, яким в день відправки війська виповнено 20 років, які не старше 27 років, які не мають відстрочки від призиву. Строки служби – 18 місяців. Для тих, хто має вищу освіту, ступінь спеціаліст-магістр – 12 місяців. На сьогоднішній день військові комісаріати сухопутних військ
Збройних сил України, проводять заходи підготовки до призиву, проводяться попередні медичні огляди і проводиться попередній розподіл по командам для відправки війська. В Миколаївському обласному військовому комісаріаті 27 вересня відбувся брифінг, присвячений осінній призовній кампанії. 25 вересня на території Миколаївського краєзнавчого музею відбудуться гарнізонні тактико-спеціальні навчання з особовим складом міського гарнізону цивільного захисту. Відпрацьовуватимуться спільні дії адміністрації об'єкту та особового складу задіяних підрозділів Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Миколаївській області на випадок пожежі. Початок навчань о 9:00 за адресою вулиця Набережна, 29. Крім того, навчання відбуються на одному з військових об'єктів Миколаївського гарнізону в районі Кульбакіного за участі координаційної групи антитерористичного центру при управлінні Служби безпеки України в Миколаївській області. Під час навчань передбачається введення певних обмежувальних заходів для руху транспорту і пересування громадян. Це була остання новина випуску. Наступний випуск вмикайте о 17:00. Бажаю вам гарного дня!